Ось так стартував ракетоносій із українським супутником «Січ-2-30». Космічний довгобуд, який збирали майже 8 років, 13 січня запустили з космодрому компанії Ілона Маска SpaceX у Сполучених Штатах. Ця подія подається як величезне досягнення української космічної галузі. Але чи насправді усе так райдужно у вітчизняному космосі? Deutsche Welle вирішили перевірити, які головні здобутки та провали мала українська космічна галузь за останні роки. Супутник «Січ-2-30». Запуску супутника «Січ-2-30» українці чекали мало не як свята. Успіхом вважається не лише сам факт запуску, але й те, що цей супутник став першим, який вивели на орбіту за останні 11 років. «Січ-2-30» – це супутник дистанційного зондування Землі. Простіше кажучи, його призначення – оглядове спостереження. За день він робитиме 5 витків навколо Землі, а над територією України пролітатиме 2,5 рази. Роздільна здатність супутника 6-8 метрів. Цього недостатньо, щоб бачити в деталях ситуацію на Землі, на відміну, приміром, від військових супутників, які можуть зняти навіть номери літака на аеродромі. Зате це допоможе локалізувати пожежі, повені показати місця вирубки лісів, незаконні забудови тощо. Ці дані потрібні насамперед міністерствам і відомствам для прогнозування надзвичайних ситуацій і реагування на них. Також «Січ-2-30» допоможе зі збором даних щодо зміни клімату. Супутник називають космічним довгобудом України. Його запуск, тоді проєкт називався «Січ-2-1», планувався ще у 2017-му, проте забракло фінансування. «Січ-2-30» є фактично модернізованою версією свого попередника. У 2021-му його технічно адаптували під ракету-носій Ілона Маска. Один лише запуск супутника обійшовся Україні щонайменше у 2 мільйони доларів, а проєктування, будівництво і утримання – це не менше 9 мільйонів доларів. Тож «Січ-2-30» є ще і найдорожчим в історії супутником України. Супутникова мережа України. Запуск «Січ-2-30» для України – це безпековий і великою мірою іміджевий проєкт. Київ хоче повернути собі ім'я космічної держави та мати розпоряджені свої, а не чужі супутникові знімки, особливо прикордонних з Росією, Білорусію регіонів, а також окупованих територій Донбасу і Криму. Як стверджує Державне космічне агентство, супутник дозволить Україні щороку економити кілька мільйонів доларів на тому, що більше не купуватиме космічні знімки інших держав, але поки ще не називають суму, в яку Україні обходитиметься обслуговування супутника. До того ж, використання супутника «Січ-2-30» матиме реальний ефект лише у разі, якщо Україна запустить у космос ще кілька супутників з різними спектрами роздільної здатності. У планах Державного космічного агентства ще 7 супутників, які, якщо буде фінансування, можна було б вивести на орбіту упродовж наступних 3-4 років. Але поки що жодних фінансових гарантій від держави немає, тож це лише проєкт на словах. Свій космодром у Бразилії. Ще у далекому 2003-му Україна підписала з Бразилією договір про довгострокове використання українського ракетоносія «Циклон-4» на космодромі в Бразилії. Планувалося, що Україна розробить для космодрому новий ракетоносій, а також супутники нового покоління, а Бразилія побудує космодром. Тоді українські ракети-носії на замовлення могли б виводити на орбіту свої та іноземні космічні апарати. Державі це могло б приносити дуже непогані прибутки. Проте у 2015 році Бразилія в односторонньому порядку зупинила проєкт. Україна не добудувала ракету-носій і влізла в шалені борги. За оцінками конструкторського бюро «Південне», станом на 2017 рік збитки могли сягати приблизно 800 мільйонів доларів. Україна могла скористатися можливістю судового оскарження дій Бразилії, проте необхідні юридичні процедури не були зроблені. Космодром у Канаді. За роки незалежності було кілька спроб України стати партнером у будівництві нових космодромів. Після провалу з Бразилією торік у Канаді було підписано спільну заяву про партнерство з Україною і закладено перший камінь українсько-канадського проєкту зі створення космічного пускового комплексу. Проєкт передбачає використання українського ракетоносія «Циклон-4М» для виведення космічних апаратів на орбіту.
проєкті задіяні приватні компанії, тому він радше комерційний, ніж державний. За інформацією Державного космічного агентства, перший запуск з канадського космодрому має відбутися в 2024 році. Супутник зв'язку «Либідь». 14 років та приблизно 350 мільйонів доларів втратила Україна ще на одному космічному проєкті першого українського геостаціонарного телекомунікаційного супутника «Либідь». На той час ця українсько-російсько-канадська розробка була доволі сучасною. Однак супутник так і не добудували. Згодом «Либідь» стала заручницею анексії Криму і війни на Донбасі. Уже 6 років, як супутник знаходиться на території Росії. Права власності між українською, російською та канадською сторонами досі оскаржуються в судах. У Державному космічному агентстві досі не вирішили, чи варто ще забирати «Либідь» в Україну, і якщо так, то що з нею далі робити? Місячні проєкти. Україна хотіла б також стати гравцем у сфері освоєння місяця. У конструкторському бюро «Південне» розробили проєкт місячної станції і навіть прописали, як капсули для життя астронавтів та інші системи життєзабезпечення, вироблення кисню, води, вирощування овочів тощо можна було б виготовляти в Україні. Представники бюро вважають проєкт готовим для інвестицій, проте для реалізації бракує зусиль України як держави, яка просувала б цей проєкт через своїх міжнародних партнерів. Співпраця з Європейською космічною агенцією. Україна прагне стати членом Європейської космічної агенції. Це передбачає, зокрема, угода про асоціацію з ЄС. Запуск супутника SH-230 стане своєрідною перевіркою готовності України до цього, адже вона має ділитися своїми знімками тепер з європейськими партнерами. Україна підписала договір про участь у космічній програмі «Копернікус» у 2018 році. Це програма ЄС для спостереження та моніторингу Землі. У рамках проєкту українські фахівці обробляють супутникові дані для європейських колег. У Державному космічному агентстві сподіваються, що стати членом Європейської космічної агенції Україна зможе впродовж 2-3 років. Відсутність стратегії. Лише у 2021 році Україні вдалося зупинити падіння космічної галузі після того, як припинилася співпраця з Росією, на інфраструктурі якої були зав'язані майже усі українські космічні проєкти. Фактично було втрачено 80% потенціалу, і лише торік Україна почала поволі повертати собі можливість брати участь у різних космічних проєктах. Утім, попри обіцянки чиновників, Державну космічну програму Верховна Рада досі так і не затвердила. А це був би перший важливий крок на шляху повернення України в Лігу космічних держав.